на рубежах мужності. Під такою назвою у Полтавському музеї авіації і космонавтики відкрилася фотовиставка, приурочена до Дня захисників України та до Дня українського козацтва. Ця презентація 17-та із проєкту «Заради майбутнього» та з успіхом пройшла у столичних національних бібліотеках імені Ярослава Мудрого та імені Володимира Вернадського, музеях багатьох міст України. В експозиції представлені світлини, що розповідають про героїчний подвиг воїнів Збройних сил України та інших військових формувань, які зараз захищають рідну землю на Донбасі. Їх автори – Олександр Маматов та Євген Шваб – офіцери запасу, учасники бойових дій, Революції Гідності, волонтери. Тут на фотографіях, значить, ну, і бит, і волонтерське, і награждення, все тут є. Оце, значить, оця фотографія, це віддавали шану пограничникам, оця іменно оця фотографія. Ну, а так от хлопці оці в проміжутки так стоять, оце зустрічали хлібом солью, теж праздник. Ну, це мала частина, ми сюди десь около 50, ну, оце короткі, як би говорять, між боями короткі хвилини відпочинку. Та не починаючи з 2014 года було дуже тяжко. Тому що якби не волонтери, то наша армія, вважайте, вони її як би і обули, і оділи, і вооружили ще в некотором роді. Дуже тяжко було.